Комендантську годину на 4 доби запровадили в Оріхові на Запоріжжі. Місцевим жителям перебувати на вулицях заборонено до ранку понеділка. Останнім часом вороги посилили обстріл міста. Сьогодні ворожим вогнем поранена одна жінка. Звідти репортаж Дениса Розенкова. Кожний день жити не дають, шумлять і шумлять. Жителька Оріхова Олена на запитання, як виживаєте у прифронтовому місті, одразу починає плакати. Через постійні обстріли немає постачання води та світла. Містяни здебільшого перебувають в укриттях та підвалах. Ночу лягаєш спати, ти боїшся, що ти утром не піднімешся, тому що неізвісно, що ночі прилетить кожен раз. Попри те, що лінія фронту майже у притул підійшла до Оріхова, жінка навідріз відмовилася евакуюватися. Бідкається, виховує сина з інвалідністю. Іконами й молюся. Ікони молюся й молюся. Кожний вечір, кожне утро встаю, кожний день тільки почую шуми і молюся. Настраююся, що буде все хорошо. Від початку активних бойових дій з Оріхова виїхала майже третина місцевих жителів. І вже багато хто повернувся, адже хочуть жити вдома. 76-річна пенсіонерка Галіна Михайлівна живе з дочкою. Каже, розраховує на свій город та сподівається на гуманітарну допомогу, яку провозять волонтери. І аптеки привозять. І гуманітарку привозять у нас у сім'єйку. Туди ж треба йти далеко, але я тут. Останнім часом окупанти посилили атаки на Оріхів. Гатять прицільно по будинках мирних жителів. Напередодні тут загинула місцева жителька. Ще 6 поранені. Зокрема, 3 працівників енергокомпанії, які відновлювали мережі. Є загострення кожного дня і не, можна сказати, навіть кожного часу. Кожен день думаєш, надіюся, що воно до тебе не прилетить. За словами українських військових, окупанти обстрілюють Оріхів та навколишні населені пункти з усього наявного арсеналу зброї. За один час можуть вкрити весь город, через 2 години можуть определенний район тільки накривати. РСЗО, САУ, міномети. Просто по житлових кварталах. Щоб обезпечити життя мешканців Оріхова, місцева влада запровадила 4-добову комендантську годину. З'являтися на вулиці без спеціальних перепусток місцевим не можна аж до ранку понеділка. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.